Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і це ваша улюблена рубрика, на якій ми з вами вчимося, як не треба готувати на прикладах запорєбрікових персонажів. І сьогодні до нас в гості завітав професор або доцент, або як він там ще себе називає, супових наук, і приготує суп, який, мені здається, варто подивитись. Це суп з нафти прямо з зони. Тому давайте з вами подивимось до кінця. Я думаю, що це буде точно цікаво. Я не міг не залишити вас без цієї рубрики, тому що вам ця рубрика подобається, розважальний контент потрібен. Тому давайте дивитись. Бонусом лайк, підписка, якщо ви то ще не зробили. Дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Ну, а ми з вами будемо починати. Это зона Лазерсона. Сьогодні уха з нефтю. Як вам взагалі названіться? Уха з нефтю. Ну, наша страна славиться нефтю. Ціни прыгають, да. Нефть дешевеет, а бензин дорожает. Знаете, я бывает езжу по Америке, мама моя там живет. Чуть цена на нефть упала, сразу на заправках цена на нефть, на бензин ниже. Я прямо это вижу каждый день. У нас почему-то никогда такого нет. Нефть дешевеет, а бензин дорожает. Ну... Ох, цей Лазерсон відразу починає з яких своїх історій, як кораблі бороздять. От моя мама живе в Америці, а там ціни на нафту падають, і ціни на пальне падають, а в Рашкастані не падають. Да тому що мутять бабло, ну, не тільки в Рашкастані. Що там далеко ходити, якщо у нас так само проблеми є? Що вже про Рашкастан говорити? Ну, такі якісь речі, блін. У нас программа кулинарная, а не про нефть, но уха с нефтью, она у меня не дорожает. Она у меня всегда дорогая, но зато одинаково дорогая и вкусная. Вы, может быть, несколько заинтригованы сейчас уха с нефтью, но я не шучу. Я очень серьезный. Ну, максимально заинтригованы. Что это за уха с нефтью? Я думаю, що чи по карману буде така ушиця для звичайних людей, а не для професорів. Давайте подивимось. Шучу. Я дуже серйозний дядя сьогодні. Максимально серйозний. Я аж побаюсь. Форель. Я зараз сварю із неї бульйон спочатку. Да, я зараз вот так вот рибку... голову сразу вырву у нее жабры и выброшу, а из головы и хребта сварю бульон, потому что вкус должен быть насыщенный. И эти запчасти ни в коем случае не должны пропадать. Ну, немножко кровавая работа, но что... Ну да, говорит, я зябра не стану, чтобы бульон был насыщенный, запчасти не мають пропадати. Так вони мають пропадати чи не мають пропадати? Як на мене, в принципі, ну чесно кажучи, то, що він дістав зябри, від того смак бульйону, ну, взагалі ніяк не поміняється. Ну, взагалі. Тобто можна було це не робити, просто промити від крові, так? І спокійно собі використовувати. Делаєш. Тепер швидко срізаю одно філе. Руки просто, ну, я от не розумію. Ну, хорошо, ну ти взяв голову, дістав з тої голови там все, що тобі потрібно, руки брудні. Ну, так помий руки. Ну, візьми, сполосни. Ну, чи це по приколу, так грязними руками там чвяк-чвяк-чвяк-чвяк. Воно ж даже неапетитно в кадрі виглядає. Це якби я грязними руками там щось вам розказував і показував. Ви б мені б там написали б уже, я впевнений. Вот так, видите, я срезал одно филе, срезаю другое филе. И высвобождаю хребет. Хребет я вот так вот ломаю. Ну, всегда приятно кому-то сломать хребет, вы знаете, вот хотя бы рыбе. А на что его ломать? Ну, можно же резануть, да и все. На что это...
пробувати там ламати в дорогій, як ви бачите, сорочці. Зараз ляпне. Чи в нього що? В принципі, безліміт чи як по сорочках? Ну це зовсім недопустимо. Візьмите ножиком, чик-чик, різани, от тобі шматочки цього хребта. А з другої сторони, та це ж можна пальця собі вколоти. Чи він цього також не боїться? Серйозність. Професор кровавих наук. Значит, вот так. Сейчас я голову немножко выпрямлю. Ну, а на що випрямлять голову? Ну, що поміняється, якщо ти кинеш от цілу голову, або ти її розрубиш? Що буде? Чи навіть він її не може розрубити, він просто її хоче якось, я не знаю, розвернути, чи що? Як то все повпливає на смак бульйону? Напишіть, будь ласка, в коментарях, бо я щось трошки не відстрелюю. Ось так от її відкрою. Друзі, як ви знаєте, в країні війна і нашим воїнам потрібна допомога. Зараз ми збираємо вже на другий дрон для наших воїнів ССО і антена їм ще там якась потрібна. Це все коштує 140 тисяч гривень. Прошу вас, долучайтеся, тому що цей останній збір іде якось більш повільно, ніж попередні. Не знаю, можливо, там втомились, думаєте, вже не треба. Друзі, треба. Кожна гривня важлива. 2, 5, 10 – не принципово. Тому що дрон – це очі. А очі – це життя наших хлопців. За допомогою дрона вони можуть вести свої там роботи розвідувательні та інші роботи, розумієте? Вони можуть берегти своє життя, життя побратимів і просто нищити ворога. Тому, якщо ви хочете також, як і я, приблизити перемогу, долучайтеся, донатимо та перемагаємо разом. Це що тобі, шкатулка, щоб її відкривати, чи що? Глаза можу убрати. Хотя глаза никак не влияют на качество бульона. Вот глазки я выдавил. Ну, приятная процедура выдавить глазки и сломать хребетик. Жучара такий, конечно. Дуже мене він, не знаю, підхарює чомусь. Наче, типу, якісь шуточки, але вони якісь, ну, зовсім не смішні. Ну, як на мене. Ну, зовсім не смішні. Каже, очі можна не діставати. Взяв, дістав очі. Єсть. Голова, вот немножко плавников. Значит, сейчас я мою руки и мою содержимое сотейника. Так а на что мыть? Можно и так до конца ролика тыми грязными руками что-то там резать и на что их мыть? На что рыбу мыть? И начну варить, чтобы не терять время. Наливаю холодную воду. И ставлю для закипания на мощную конфорку. И включу ее на самый мощнейший режим. Вот так, нагрев. И теперь я уже доработаю филе. Да? Мне нужно будет одно филе. Значит, я сейчас вырезаю вот так плавник. Якось він так все робить, ну, неряшливо, якось, ну, не з любов'ю. Не знаю, я це замітив. Напишіть, до речі, замітили ви то чи ні. От навіть от зрізає цей плавник, і якось, ну, можна ж було якось акуратніше то все зрізати. Ні, він зрізає там, ще то м'яса там купа. Це плавничок. Я можу його вже не мити прямо в сотейник сюди. І вирізаю. Так, а нащо ти тоді то мив? То помив, це не помив. То, що там луска на дошці, то взагалі нікого не хвилює. Подивіться на ту дошку. От він почистив рибу. Як так можна взагалі працювати? Добре, ти там вдома можеш як хочеш робити, чи там в ресторані, чи де. Але ти ж знімаєш відео, на якому показуєш, як треба робити. Різати, там, чистити, рибу філетувати. І по факту, ну він реально якийсь, ну, замазура якась, ну як це назвати?
Ну там же ж на ну вона ж грязна та дошка, там луска на ній. Це ж потім та луска попаде на шматки риби, попаде потім в той бульйон. Ну я не знаю, як так можна робити. Вот так. И срезаю немножко плавник хвостовой. Чому цей плавник? Добре, там живот він зрізав. Окей. Живот уже хай буде, там жир, бог з ним. Але з плавником. Нащо зрізати, ну, от стільки, блін, м'яса, якщо можна просто ножицями цей плавник відрізати. Або банально просто плавник вирізати. Ні, він зрізає отак прям з м'ясом. Ну, зовсім нераціонально. Ну, так ну, не треба робити. Ну, нащо? Не бачу там сенсу. І немножко от цієї білої пленки. Зараз моя задача буде ще убрати також косточки. От цей животик я зараз сполосну і теж додавлю сюди в бульйон будущий. І от так піднімаю косточки, а потім їх одним движенням смахну. Вообще, ні, ну я не можу заспокоїтись. То він сполоснув, це він не сполоснув, і це знов споласкує. Так може вже якось, ну, типу, один стиль буде, або все споласкуємо і, типу, правильно робимо, або тоді вже нічого не споласкуємо. На каналі у нас є, да, відео, як розділювати рибу. Ну, я сьогодні вирішив зробити це ще раз. От так убираю косточки. Ну, эти уже кости. Ну, якщо отак розроблювати рибу, діставати отак кістки, то, ну, я не знаю, це рівень якогось стажера, який прийшов в ресторан, і йому отак кажуть, отак, як він, отак, кинули отак рибу на стіл, кинули, каже, на, розбирай. А він каже, а як її розбирати? Каже, та розбирай, а так, ну знімеш одне філе, знімеш друге філе, знімеш плавники та й все, і дістанеш кісточки. Так от, це дуже схоже. Стилістика однакова. От просто професійність така сама. Подивіться, що стало з цього філе. Ну, воно якесь потрьопане, розірване, пожмякане. Це що? Це професор... Супових наук чи це хто? Чи це якийсь дилетант? Я не розумію. Ну можна ж було акуратніше, подіставати ті кісточки. Так, це було б трошки довше. Але це ж гарно би виглядало. А якщо б ми захотіли з цього філе, наприклад, там, ну, робити, я не знаю, суші або сашимі, то треба, щоб ж були гарненькі шматочки. Слайсики, щоб можна було нарізати. Чи як з цього кашла нарізати хоч що-небудь? Ну... Хто не знає, я ділюсь своєю кулінарною електронною бібліотекою, яку збирав дуже багато років. Тому, хто хоче її отримати, все дуже просто. Напишіть мені в Instagram в особисті «хочу», і я відкрию вам доступ. Там дуже багато книжок, більше 150 книжок, деякі з них коштують більше 100-150 доларів. Ledin Medicine Park, Noma, дуже багато крутих книжок. Larousse Astronomique енциклопедія. Тому пишіть мені в Instagram в особисті «хочу», і я відкрию вам доступ. Давайте розвиватися та ставати краще разом. Косточки нет смысла класть в бульон, от них ничего лучше не будет. И я снимаю кожу, потому что форель у меня на чешуе. Я снимаю кожу вот так вот. Вот, да, видите, вот я... Ладно, и так сойдет. Да, мы бачим, что дошка грязна, луска всюди. Він ту рибу, та риба виглядає філе, як наче якась тряпка лежить на той дошці. Ну, ну як це? Що це взагалі таке? Він зараз цю рибу, що він буде з нею робити? Сняв кожу. Тепер я наріжу рибку на кусочки. Це вже будуть ті кусочки, які будуть попадати в тарілку. Бросаю в миску. Мою руки, наливаю сюда в миску к рыбе холодную воду. И пока у меня варится бульон, я в эту миску с кусочками форели, вот они, да, насыпаю немного соли и немного сахара, чтобы рыба полежала в такой солено-сладкой воде. Она будет вкуснее и лучше будет сохранять свою форму. Это один... Вот бредятина, ну я не знаю, ну это такой бред. Соль.
По-перше, вода. То, що риба буде лежати, і так уже ви бачили, яка там була риба та філешка, він іще оці шматки кинув в воду. Вода ще зробить з цією рибою, вообще, я не знаю, що з тою рибою буде з тих шматків. Далі, сіль, яка витягує вологу з продукту, плюс цукор. Ну, хорошо, якщо вона пропитається трошки смаком, ну, можливо, щось і буде з того, ну, трошки буде краще. Але якогось там ефекту, ну, взагалі не буде. Краще би, краще взяти цю рибку, нормально її витерти, сполоснути її, посипати трошки солью, цукром і просто залишити. Накрити плівочкою, тоді так, був би ефект, вона була б смачніше, класно було б. А це, ну, напевно, що хрючево якесь, толку ніякого, волога з рибою зробить тільки гірше, як на мене. Один із моїх лайфхаків, які касаються риби. І зараз я ж... Ви, до речі, де ваш блокнот? Де блокнот ваш? Беріть блокнотик, записуйте лайфхачик, от людина вам підказує, що для того, щоб риба була ще стрьомніша, ніж вона була до того, візьміть її, замочіть воду з солью, з цукром, залиште, і хай вона собі стоїть. Ось вам лайфхачик від професора супових наук. Іду закипання води. Где в сотейнике, где будет бульон, сниму пену. Рыбные бульоны варятся очень быстро, буквально 15 минут. Ой, дурак! Ну, бляха-муха, ну як так? Ну як таке можна говорити? Ну як рибний бульйон? Да взагалі, як бульйон вариться 15 хвилин? От ви, от дивіться, ви дивитесь моє відео. Ну, я ж вроді ну, не схожий на якогось з розумом, так, що не дружу. А він думає, що всі глядачі які? Трошки добрий вечір чи що? Ну як бульйон? Як взагалі може наваритись бульйон до будь-чого, там, з овочів, там, з кісток рибних, м'ясних, за 15 хвилин? Як? Да навіть в скароварці воно так не розвариться, не буде ніякого ефекту. Де він таке взяв? На що він таке меле? До чого це він взагалі каже? Ну, це тільки от реально показує його максимальну непрофесійність, як на мене. Напишіть в коментарях, як вам ускорений метод Чижовий зварити бульйончик за 15 хвилин. Реально це чи ні? Друзі, я вже вражився ложкою, тому що я знімаю пену, видите, закипіло. Я взагалі, ну, покажу вам експрес-метод варки ухи в цілому і ухи з нефтю в частності. Для того, чтобы сэкономить время, смотрите, что я сейчас сделаю. Я вот сейчас так беру овощи, смотрите, у меня здесь, видите, лук, морковка. Я сейчас морковку вот так раз, и вот так раз, и прямо туда. Я потом кости и голову просто уберу, и у меня останется чистая уха. Вот, смотрите. Топто. Він зараз... Як? Додасть овочі, а потім прибере кістки, типу, процідить? З овочами? Ну, а ну давайте. Быстрее будет. Сейчас кипяточку немножко добавлю еще в уху. Подніму уровень. Это картошка. Підніме рівень чого? Води? Ну, я думаю, що підніме рівень тільки води. Ну, тобто, якщо ти хочеш зварити бульйон, так нащо ти його включив на максимальну температуру? Ну, вода ж випарюється, це логічно. Ну, це для всіх логічно, що вода випарюється. І як взагалі там оця морква, картопля, то все за 15 хвилин звариться? То воно ж буде сире. Картошка нарізається чуточку крупніше. Ну, видите, у мене і бульйон вариться, і вже починають варитися... Нехитрые овощи. И лук. Я прямо люблю вот так вот лучок, друзья мои, мелко, сравнительно мелко, накрошить. Он потом не виден будет в ухе. Тем более, когда она будет... Да то и черной ухи взагалі ничего не будет видно, если реально будет все черное. С нефтью. И вот так лук. Сейчас я добавлю немножко кипяточку. Закроем картошку, и мы выровняем объем. И я уже могу чуточку присолить.
Вот, видите, по сути, кипение уже продолжилось. Оно на время кипения у меня замерло, потому что я добавил холодные компоненты, картошку, морковку и лук. Уже снова возобновляется кипение. Чайник закипает у меня. Я сейчас закипел, я вижу, по градуснику. Вот так я добавлю кипяточку. И я, собственно, сейчас приготовлю миску для того, чтобы со временем вынуть оттуда хребет, кости и живот. Вот и все. Ну, а пока это должно побулькать буквально, вы знаете, буквально 10 минут. И так... Буквально закинув тільки, цей чувачок закинув картоплю, моркву. Картопля, до речі, такими шматками, як той ханкішиєв закидав. Тільки той половинками, а цей четвертинками. І він хоче, щоб зараз через 10 хвилин воно все зварилося і було готове. Тут просто немає слів. Тогда я вину уже все компоненты бульонные, потому что рыбные бульоны варятся, повторяю, 15 минут, он готов. Ну вот, я сейчас, видите, немножко снимаю еще, время от времени снимал пеночку. Вот жир, в частности, я не люблю. Вот уже варится после вторичного закипания 10 минут. Я, как и обещал, убираю голову. Она сделала свое дело. Вот она уже такая вываренная. Вот смотрите, хребет. Вываренная за 15 хвилин. Боже, ну що він несе? Ну як так можна готувати? Ну як так може бути? От я не розумію, як так може бути? І люди ж дивляться, люди думають: о, клас, та так же ж і треба, а потім, блін, зварили дома. А чого воно не смачне? А чого воно не навариста? Та чо? Та того, що отак, ну, готує ділітант, він не розуміє. Або, ну, в мене складується таке якесь враження, що просто цей Лазерсон знімає, напевно, що по 20, по 50, по 100 відео в день. І по факту він робить їх отак, ну, над'їбісь, аби зняти. Тобто не вкладається в кожне відео, щоб максимально розказати, показати ракурси, подачу зробити. Він про то взагалі не париться. Йому треба просто відзняти, відпрацювати бабки, я думаю, зараз горіння, чи що там йому, тому що кастрюля горіння, плита крупняком показується. Просто тупо відпрацьовує бабки. Результат, та яка різниця. Приготував, приготував, та й все. Хребет. А, посмотрите на этот хребет. Вот так, і ловлю вот ту спинную часть. Вот она. Ловлю вот это вот кусочек животика. Вот кусочек животика. Я потом все это верну в уху, соберу отсюда мясо. Хотя у меня и так рыбы достаточно здесь. Вот такой у меня уже получился хороший навар. Теперь варим его еще. Остановитесь! Хороший навар. Подивіться, воно біле. Ну воно вообще не наваристо. Ну взагалі, якби не морква. І то, я думаю, ще морква не віддала свій колір, тому що вона вариться там 5 хвилин. Воно взагалі ніяке. Ну, взагалі. Який там навар? Ну, кому він розказує, кого він хоче намахати, я не знаю. Ну, і, до речі, де ця, ну, нафта? Коли буде нафта? Ще зовсім немножко, тому що буквально ще кілька хвилин залишилось картошки варитися і морковки. Достатньо швидко все відбувається. Значить, спеції, ну, понятно, саме спеції – це лаврушка. Нефті тут ще нету, ребята, ждіть нефті. І чорний перчик, горошок. Парочку горошинок я можу, кстати, ножом роздавити і додати в роздавленому виді, це ніколи не помішає. Ось так. І от цей горошок відправлю сюди. Ви зрозуміли, що він зробив? Тобто він кинув там лаврушку, то ясно, кинув там 5 чи 6 горошин, так, цілими, щоб потім, коли хтось суп буде їсти, щоб на зуб як попало, і оця гаркота вся пішла, знаєте, ну це просто катастрофа. Та він вирішив, так, а можна ще роздавити ножем. І отак, аби як, трошки роздавив, грубо кажучи, та горошини на 3-4 частини, і кинув. Де логіка? Нема логіки. Тепер я промою рибку, да, вона, от пам'ятаєте, у мене лежала в такій солено-сладкій воді. Я зараз її промою.
потому что она уже здесь закрепилась за счет соли, зафиксировалась, пропиталась немножко солькой и сахаром, и станет просто вкуснее у меня там. Поэтому я уху еще чуть-чуть все-таки не досолил, потому что немножко рыба с собой принесет немного соли. Хотя я ее промою. И закладываю, видите, последней практически, потому что рыба варится быстро. Рыбу переваривать нельзя, надо ее приготовить и сразу съесть, по сути. Ну, на следующий день, конечно, можно погреть одну-другую порцию. Но очень важно, чтобы рыба была нежнейшая, поэтому она идет последней в хороший уже навар. Ну, так все ухи готовятся, да? Знающими людьми я имею в виду. Ну, тут ясно. Ну, ты, Лазерсон, ты самый знающий, ты взагалі, ты профессор, да ты кудесник. Ти тільки твої рецепти – це висоти кулінарного мистецтва. Значить, от я опускаю рибку. Зараз вона дасть дополнительний навар, звісно. Ну і свариться. Така буде мощна, з великим кількістю риби ушиться. Я, до речі, коли знімав вам суп з морепродуктами, я собі так, знаєте, думаю, блін. Зараз люди будуть писати, в країні війна, нема грошей, а ти морепродукти. То якщо, наприклад, порівняти той мій суп з морепродуктами і оце хрючево з лососем, то це буде набагато дорожче. Тому що лосось по закупці, на секундочку, 500 гривень за кілограм. Креветка 350, мідії 150. І так далі. Кальмар там між мідіями і креветками ціна. Це ж, ну, це якесь, я не знаю, лососєве рагу з картоплею. Тепер я дорабатываю рибку. І я зараз пойду добувати нефть. Тому що от уже можна. Рибка уже зараз на грані того, щоб свариться. Да, сейчас вот уже там идет процесс. Я опять же холодную рыбку положил, видите, кипение прекратилось. Посмотрите эту рюмаху, вот это моя нефть. Я думаю, зараз скаже, дернем рюмаху, чтоб підушицю. Ну, дивлячись на него, от, мне так здається, что ну трохи подбухнул. От трохи щось було, тому що фейс такий у нього, бачите, ігрівий, як то кажуть, шуточки він закидає такі. Нефть, каже, він приніс, подивіться. Я за ней гонялся по всей Тюмени, потому что это, кстати, такое тюменское блюдо. Уха с нефтью, там добывают нефть. И вот я закладываю сейчас нефть. Смотрите внимательно, как здесь сейчас все будет. Короче, ясно. Просто брехун цей Лазерсон взяв чернила каракатиці. Це чернила каракатиці, друзі. Дуже густі. І дуже він їх взяв, як на мене, ну багато на цю... Об'ємсики там 2,5 десь літри, 2200. Взяв 1,5 ложки чорнил каракатиці. Воно зараз буде таке чорнюще, просто що закрасить все, потім закрасить ваші зуби, закрасить весь ваш рот буде чорний після цього супу. Проницательные зрители мои уже поняли, что я добавил. Это, конечно, чернила каракатица, это такая стилизация под нефть. Вот такое вот блюдо, знаете, такой вот маленькой ироничной такой фишечкой. Це типу жарт такий в нього. Бачите, такий, він хоче тонко так жартувати. Фішечка. Це така в нього фішечка. То це не фішечка, це хрень якась. Ну, який сенс додавати дорогущу, дуже дорогу, ну реально. Чорнила каракатиці, вони дуже дорогі. 1,5 ложки туди додав, плюс там купа того лосося. Я думаю, що це навіть по логіці дуже якесь таке на низькому рівні хрючево. От я так думаю. Це щось схоже на суп з раків. Там одна була теж його подруга Висоцька готувала. Ну, а це щось з тієї опери. Тільки то взагалі було печаль. А це їстівне, але тут просто собівартість космічна. Смак, ну,
він додав туди півтони чорнил каракатиці, вони дадуть смак. Тобто вони такі і солені, умамі, в них смак дуже сильний, вони ну, піднімуть смак, питань немає. Але по кольору, що з кольором взагалі? Ну, чорна отака буде зараз штука в тарілці. Ну, согласитесь, что это совсем и совсем неплохо. Все, сейчас рыбка должна побулькать еще буквально 2 минуты, и я буду эту самую ушицу подавать. Вот теперь я попробую ее на соль. Чернила каракатицы достаточно активно продаются. Во всяком случае, в интернет-магазинах можно найти. В миллионниках абсолютно спокойно можно найти. Да, надо понимать, что чернила каракатицы немножко солоноваты. Это желе черное, да, поэтому надо учитывать при добавлении чернил в еду. Абсолютный пищевой продукт, и он только усиливает рыбный вкус, потому что добывается из каракатицы. А каракатица – это кальмар, если говорить таким простым народным языком. Вот и все. Ну вот смотрите, как уха аппетитно добулькивает. Я сейчас укроп, конечно, но как же уха может быть без укропа? Ну вот, да, она добулькала. Вот, смотрите, сейчас я укроп нарезан. Ох. Черный цвет, очень кулинарный цвет, я считаю, друзья. Вот так вот. Ничего в нем... Не Максимально кулінарний, судячи з того, що ми зараз бачимо. Дуже стрьомно виглядає. Напишіть в коментарях, як вам, до речі, чорний колір і як він вам в кулінарії. В ньому ні кулінарного нету. В ньому нічого і кулінарного немає. Не то, що там не кулінарного. І от так от. Укропчиком. Он будет виден только на компонентах, хотя нет, он на черном тоже виден. А я... Ну, ось такий суп, чи як вони кажуть, супець, вийшов. Як на мене, це їстівне. Ну, ясно, там чорнила каракатиці, лосося півкіло і так далі. Але по візуалу, ну, чесно кажучи, ну, такое. Взяв оцю чашку для супа, ну, чи немає в нього нормальних тарілок, йому партнери не підкинули. Ну, можеш було якось подати більш цивільно. Більш цивільно. Зараз це виглядає як реально якесь хрючеве для свиней. Так, це можна їсти, ще раз повторюсь, можна. Але, ну, як на мене, просто нераціональне використання продуктів. Можна було зробити набагато смачніше і набагато гарніше. Зараз отак от кандово попробую прямо із сотейника. Що таке кандово? Як це? Поясніть мені, може хтось знає. В мене в голову від слова кандом, ну таке трошки нецензурне напрашується слово. А як оце пояснити? Напишіть, може хтось знає. Звісно, дуже удачна ідея, тому що да, чернила дуже підчеркує вкус. Главное не забыть, что ты ел черную уху с нефтью, чтобы потом не испугаться. До чого тут це? Ну до чого ці дебільні шутки, ну чесно. Типу, він говорить про те, що от не забудь, треба, що ви їли суп, тому що коли ви підете в туалет, то можете злякатись. Ну до чого тут це? До чого тут туалет до їжі? До чого взагалі це, як він все до хірургії звів на початку відео, там лосось, голова, оце і так далі. Ну до чого тут це? Ну, типу, як на мене, їжа – це щось, про щось високе, гарне, позитивне, смачне. А в нього туалет, хірургія, одорвана голова, хребти. Ну, коротше кажучи, оце скрепне таке мишлення, це, ну, воно нікуди не іскоріниться. Ну, якщо в них воно в крові, так що, як їм іскоріниться? Ну, такі вони, скрепні, піщерні люди. Ну, а я... Радуюсь, потому что у меня получилась хорошая уха с нефтью, недорогая при этом. Вот. И даже не знаю, надо ли желать, чтобы нефть дешевела или чтобы нефть дорожала. В общем, хрен ты с ней, с нефтью. Главное, что получается вкусная уха с чернилами. Хрен ты с ней, с нефтью.
Главное, что получается вкусная уха с чернилами каракатицы, которая, несомненно, дороже, чем нефть, но вкусная еда порой требует вложений. Даже не заморочились, щоб оцей, то, що він втиканув, вирізати. Даже, та на що його вирізати? Хай два рази одне те саме сказав, заікнувся, хрен з ним, з тим, що він заікнувся, хрен з ним, з тим супом, да і з тим лазерсоном і його рецептом разом. Ось така передача у нас вийшла, ось такий розбір. Пишіть в коментарях, як вам, кого б хотіли бачити в наступних відео, чи раді ви, що ця рубрика залишається у нас на каналі. Та й взагалі поділіться враженнями, як справи, що нового у вас в житті. Ну, а я буду з вами прощатися, але перед тим хотів попросити, щоб ви подивилися обов'язково відео, які у вас отут всюди виб'ють, тому що вони цікаві та корисні, щоб ви не забували про донати, тому що кожен ваш донат приближає перемогу. Старайтесь, допомагайте, кожна гривня важлива. Ну, а я вас обіймаю, цілую прямо в душу, ваш шеф, па-па.